Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Зараз вони намагаються тягнути час і намагаються перегруповувати всі свої ресурси. Свого часу прем'єр-міністр Великої Британії Девід Ллойд Джордж зазначив, що питання моральної правоти – це надзвичайно важливо, але питання ресурсів – ще важливіше, як довго буде готова вести Росія, наскільки довго в неї стане сил для того, щоб вести довгу війну проти України. Їхнього потенціалу вистачить на декілька років. У цьому немає жодних сумнівів. У Росії є люди, а також базове обладнання для того, щоб продовжувати виробляти достатню кількість зарядів, щоб тримати Україну під тиском. Важливо те, що Росія готується до тотальної війни, а Україна – ні. Україна в достатній мірі все ще не зосереджена на цій війні на урядовому рівні. Ми думаємо про інші речі. Плани безпеки, дороги. Ми ще не повністю готові до того, як ми будемо вести цю війну, якщо Путін не зупиниться. Я думаю, що з українського боку все ще надто багато надії на те, що все буде добре, що ми отримаємо щось від Америки, що ми отримуємо Атакамс і так далі. Є певний брак планування, що ми будемо робити, якщо ми не отримуємо всіх цих речей, а Росія буде продовжувати і продовжувати. Це те, що вона робила під час зимової війни. Вона просто продовжувала наступати, просто продовжувала брати кількістю, доки не стало надто складно. І Фінляндія знала, що не може продовжувати перемагати. Ми можемо опинитися в такому ж становищі, якщо не почнемо продумувати. Тому я думаю, що Україна повинна зрозуміти, що це буде довга війна, і саме тому потрібно готувати більше офіцерів і людей до війни. Почати розглядати всі підприємства, чи всі вони зможуть виробляти зброю і воєнні системи, виробляти більше боєприпасів, більше всього з власних українських ресурсів. Тому що якщо Путін буде продовжувати або його замінять кимось іншим, хто ненавидить Україну, то ця війна може тривати ще дуже довго. І люди повинні бути готові до цього, не позбавляючи себе надії. Слід набути жорсткості і впевненості щодо того, як ми збираємося перемогти і витримати лінію фронту. Тому що навіть коли ви виженете всіх з Криму, а ми це зробимо, Росія може продовжувати атакувати Харків або Суми, або атакувати через Білорусь. Ця війна так просто не закінчиться. Україна має вийти на інший рівень і думати на довгострокову перспективу, а не так, як зараз. Давайте отримаємо ще трохи обладнання з Америки, і все буде добре. Це може бути і не так. Ми повинні бути серйозно налаштованими. Політичні ітоги для Російської Федерації абсолютно катастрофа. Просто совсім. Да, з нами ніхто розмовляти не збирається. Путін вперше за 10 років відмінив свою підсумкову прес-конференцію, як каже його прес-секретар Пісков. Єдине, що Путін поспілкується коротенько із пулом журналістів, яких обере сам. З чим пов'язана відміна цієї підсумкової прес-конференції за рік? Ми щороку мали можливість перемивати тези, які чули на цій прес-конференції, а цього року такого шансу у нас не буде. Ну, перше, йому немає що говорити. Тобто, в принципі, у нього немає того посилу, з яким він міг би вийти. І потім, не дай Бог, щось пішло би не так, і довелося відповідати на ті питання, які можуть йому бути в цей момент можуть бути, в принципі, такими, які здаються йому загрозливими. Він зробить звернення до Держдуми, тобто, в принципі, вони пообіцяли, що в 20-х числах відбудеться це звернення. Він буде щось їм говорити, щось буде віщати про те, що все йде по плану. Ну, я думаю, що ми тут наперед знаємо все, що він скаже, тому що він насправді говорить одне і те ж саме протягом останніх кількох років, останні 9 місяців взагалі нічого нового не сказав. Тому вже наперед можу сказати, що звернення Путіна до Держдуми буде полягати в тому, що все йде по плану. Ми отримали нові території, ми двигаємося в багатополярний світ. І Росія буде з величчю, щастям і так далі. Хочеться почути ваш коментар з приводу того, що відбувається у Чечні. Там уже другий день активно розвиваються події. Кадиров робить ряд заяв, погрожує місту Урус-Мартан взагалі війною. Що там сталося і чи не потягне цей прецедент за собою, як пишуть деякі медіа, справжнє повстання в Ічкерії? Ну, чесно кажучи, дуже тяжко уявити собі справжнє повстання в Ічкерії на сьогоднішній момент, тому що
фактично всіх тих, хто був хоч якою загрозою для Кадирова, були знищені, по суті, фізично знищені. Навіть не видалені за кордон, а переважно фізично знищені і знищувалися там цілими родинами. В принципі, думаю, що це будуть локальні конфлікти, які скоро достатньо, на жаль, будуть вичерпані. Поки що, в всякому разі, нічого не показує на те, що Вичкір'я може спалахнути і що там почнеться реальне повстання. Так тому і бить. Допускай діло, що хотят. Представники України продовжують наполягати на створенні спеціального трибуналу, який би займався розслідуванням злочину агресії Росії проти України. Як вони пояснюють необхідність створення окремого суду, якщо нині вже існує низка міжнародних судів? Так, це цікава, можна сказати, юридична суперечка, яка триває. І, наприклад, заклик генерального прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який сказав, що, можливо, не варто розпорошувати сили, створюючи окремі спеціальні суди, а, можливо, краще використовувати те, що вже існує, наприклад, саме Міжнародний кримінальний суд, який він представляє, чи варто згадати також, наприклад, що Європейський суд з прав людини також працює зі справами, пов'язаними зі злочинами, скоєними проти України в ході російської війни. І суперечка з цього приводу фактично триває, але вона також і розвивається. Причини, чому потрібен трибунал, саме чи спеціальний суд, як називає його дехто зараз, сьогодні, зокрема, пролунали у розмові зі мною від представників української делегації, яка тут у Лондоні перебуває. І ось Олександра Дрік, представниця української громадської організації, і вона сама юристка. Як вона пояснила це у розмові зі мною сьогодні тут у Лондоні? Будь ласка. Серед тих злочинів, які ми документуємо, а їх чотири основних міжнародних злочини – це воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид і так званий злочин агресії. Три з них можуть розслідуватися національними органами, різноманітними міжнародними інституціями, включно з Міжнародним кримінальним судом. Але для злочину агресії, який став початком і причиною вчинення всіх інших злочинів, на сьогодні не існує інституції в світі, яка може притягнути російське політичне і військове керівництво до відповідальності за агресію проти України. І, власне, тут, напевне, треба наголосити на цій ось безпрецедентності ситуації. Тобто, фактично, міжнародна спільнота, міжнародне право ще не розвинене настільки, щоб різко реагувати, швидко реагувати на конкретні такі речі, як війна, в даному випадку, агресія Росії проти України, і швидко проводити, притягати винну сторону до відповідальності. Фактично, треба далі розвивати міжнародне законодавство, розвивати, можливо, його вже на основі, ну, наприклад, Нюрнберзького трибуналу після Другої світової війни, у якому першим звинуваченням, за яким судили підсудних, було не агресія, а злочин проти миру. Так лунало це у Нюрнберзьких звинуваченнях. Можливо, іншим цікавим прецедентом, важливим прецедентом є спеціальний міжнародний трибунал, який діяв з 93-го до 2017 року з злочинів у колишній Югославії. І питання постає, наприклад, дуже важливе питання, чи можна судити, наприклад, Росію за злочин проти України, за злочин агресії, поки ця агресія ще триває. Представниця України і депутатка Марія Мезенцева, яка тут у Лондоні також сьогодні була і розмовляла з британськими представниками, сказала мені, що починати треба вже. Ось уривок з її відповіді. Нюрнберг або Косовський, вони мали трошки інший формат. Вони починалися, ініціювалися не в день перемоги. І тут ми маємо таку саму стратегію. Якщо ми будемо чекати Дня перемоги, в який ми віримо, ми знаємо, він настане в найближчий час, але ну, ця робота адвокаційна, вона ведеться вже 9 місяців. Відсидіти вряд ли вийде. Посіявший вітер, як говориться, пожне бурю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.